ця лікарня, вона є в другій хвилі чи в третій хвилі, але сьогодні лікарня надає медичну допомогу, ви знаєте, таким пацієнтам, і вона не припиняла, надає допомогу пацієнтам хронічної ниркової недостатності, гемодіаліз. Вона надає допомогу сьогодні пацієнтам нейрохірургічного профілю, політравми, це гострі травми, які є на сьогодні, і це є вкрай важливо. Ми вже відкрили там частину блоку, який є комп'ютерна томографія, тобто це вкрай потрібно. Але ми будемо говорити про те, що це буде такий з одного боку для лікарні, і в разі необхідності ми будемо приймати рішення. Я думаю, що компанія не буде заперечувати, де в нас буде виникати необхідність заставити в той заклад, який потрібно на території Полтавської області.